Сьогодні у цьому класі за партами сидять учні 2-Б класу. А 50 років тому тут навчались герої нашого сюжету. Як виникла ідея, тому що 50 років, то не кожен дотягне до того, по-перше, а по-друге, і те, що бачитися треба з людьми. Он звідси прийшла наша сокласниця, я б її не знала. Ми не бачилися 50 років. Хоч ми тут, вона в Клячанові, я тут у Мукачі. Організувати зустріч вирішила пані Марія, адже випускники хоч і спілкуються між собою, проте не часто. Дуже добре, що вона напомнила, подзвонила якраз, і так зібралися, ще не всі все зібрали, вже ми тут, обіцялося багато, але небагато їх залишилося. Хлопців вже залишилось десь 4, другі там повимирали, там, таке діло, така доля, така судьба така. Ми ще що залишились, то вирішили мало зібратися та десь посидіти, зайти у школу, у класи. Підтримувати зв'язок між собою випускникам допомагають соціальні мережі. Спілкуємося через скайп, я спілкуюся майже з усіма. І з ними по телефону, з сокласниками майбутніми. Спілкувалася раніше із учителями. Встигали тодішні учні і вчитися, і бешкетувати. От тут клас у нас десь тут. Я не пам'ятаю, який то був урок, але йшов тоді дуже хороший фільм «Взгляд в будущее» чи щось таке. Ми всім класом утікли були. Випускники на власному прикладі доводять, що у шкільні роки можна знайти справжніх друзів. Друзі, ми з Олею як почали у школі, так ми й далі лишаємося в дружбі. Мої діти теж нема тут, її дітей теж нема тут, так що ми вже тільки двоє сходимо, якщо десь так. Через 50 років після випуску однокласники зібралися, щоб завітати до рідної школи та знову сісти за парти. Екскурсію сучасною школою для них радо провів директор загальноосвітньої школи номер 20 Василь Чорі. Були ми в директора і з ним говорили. Він каже, от в кого брали приклад наші учні. Ні, ми не були такі, ми були спокійніші, ми були, як вам казати, вихованіші. Тепер молодь дуже активна, може десь не так активна у хороших ділах, але надіємося, що все буде добре. Переглянули шкільні світлини, розповіли про своє життя та порівняли себе як школярів і вже дорослих людей. Я була дуже тиха і дуже боялася всього. Тепер то наоборот пішло. Випускники минулого століття бажають сучасним учням насолоджуватися шкільними роками та навіть після завершення навчання не забувати підтримувати зв'язок із тими, хто багато років навчав та навчався разом із вами.